Початок нового навчального року розпочинається не лише з підручників та зошитів. Країна звуків, фарб та декорацій – так називають учні Хмельницьку дитячу школу мистецтв. Протягом багатьох років її учні стають кращими серед кращих. Це підтверджують не тільки наставники юних музикантів та художників, а й поважне журі різноманітних фестивалів та конкурсів, в яких беруть участь вихованці школи мистецтв. Учениця класу бандури Наталя Пательчук – неодноразова переможниця всеукраїнських мистецьких змагань. Мене сюди відвела мама моя, коли ми йшли після школи, ми зайшли, хотіли подивитись, ну, на що можна записатись тут, і вийшла Марія Омельянівна і сказала, що вона викладачка бандури. Ми прийшли сюди, вона нам зіграла, і мені дуже сподобалось, я вирішила піти на бандуру. Скільки ти вже займаєшся часу? Вже 8-й рік. Восьмий рік вже. Подобається тобі, так? Ти приймала участь, можливо, у якихось конкурсах, фестивалях? Яких саме? Була в Кіровограді, в Кам'янці-Подільському, в Вінниці. Чи за кордон не їздила нікуди? Ні. Але плануєш в майбутнє? Так. Різноманітність мистецьких відділень на будь-який смак – підготовче, театральне, хореографічне, образотворче та музичне. Уже протягом десятиліття в школі діє група розвитку естетичного виховання для дітей від 3 до 5 років. І порожньою вона не буває. У нас вже 10 років, в цьому році якраз виповнюється 10 років, як ми заснували групу естетичного виховання раннього розвитку дітей від 3 до 5 років. Спочатку або поспівають, потім помалюють, є розвиток мовлення, пальчикова гімнастика, тестуємо дітей. Тобто все це є на уроці, дітям цікаво, і вони навіть не помічають, як проходить та одна година. Директор школи успіхам дітей радіє найбільше та зазначає, найближчим часом планується відкриття ще й нових класів, аби діти могли розвиватися. Розвивати свої таланти. Прийняла участь понад 750 дітей, з них 336 перемог. Тобто це не учасники, а саме які завоювали гран-при, перші, другі, треті місця. У нас цього року 60 міжнародних перемог. В цьому році наша випускниця з образотворчого відділення, вона хоче попробувати почати з бісероплетіння. Це у нас буде на нашій філії, хочемо відкрити. Тож обирати є з чого. Тільки варто поквапитися, навчальний рік уже почався.